Тіло Володимира Яськіва привезли на Тернопільщину сьогодні вночі. Так свого односельця зустрічають у Великих Бірках. Чин похорону розпочався у церкві Святої Параскеви П'ятниці. Труна Володимира Яськіва закрита. Прощатися з бійцем прийшов Олександр Шум. Чоловік розповідає, Володимира знав з дитинства. Навчалися ми з ним в одному садочку, в одному класі. Від самого малку, як кажуть, з дитинства і всі 10 років в школі. Пам'ятаю його як самого хорошого товариша, хорошого друга шкільного. Труну із загиблим везуть на центральну площу селища. Траурну процесію супроводжує військовий оркестр 44-ї артбригади. На площі матері загиблого вручили грамоту пошани та скорботи від головнокомандувача Збройних сил України Руслана Хомчака. Її зачитав полковник Андрій Войлоков. Як головнокомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна. З центральної площі тіло бійця везуть на кладовище. Юрій Бунь служив разом з Володимиром Яськівим 1,5 року. Він в нашому підрозділі був одним з найкращих. З нього багато людей брало приклад, так сказати. Реально людина була взірцем для багатьох. Чоловік знав, що робить, як робить. Був завжди відважний. Заступник командира батальйону з морально-психологічного забезпечення Роман Ткаченко розповів, яким запам'ятав Володимира Яськіва. Він завжди впевнено діяв, завжди був готовий до будь-якого наказу, розпорядження. Підтримував як і молодших командирів, які до нас поприходили недавно, так і побратимів, які продовжували служити. Він дійсно був професіоналом своєї справи, що по суті і призвело до того, що він поклав своє життя за волю України. Якби він був боягузом або людиною, яка не виконує свої обов'язки, такого би не сталося. Володимира Яськіва поховали на кладовищі у Великих Бірках. Подруга Володимира Надія про бійця згадує так. Він готовий був дійсно на все, аби когось захистити. Леся Продоус, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.